Штучний інтелект для медзакладу Івано-Франківська. Його медики отримали як благодійну допомогу. Програма аналізує рентгенівські знімки грудної клітки про те, як все відбувається на практиці. Наша Вікторія Резун розкаже. Штучний інтелект оцінює стан легенів пацієнта з точністю до 97%, кажуть медики. Така функція допомагає заощадити час, проте кінцевий діагноз все ж встановлюють фахівці. Програма штучного інтелекту не заміняє лікаря. Ця програма допомагає лікарю правильно оцінити, прочитати рентгенівський знімок. Вона вказує на ті ділянки, до яких потрібно приділити більше уваги, для того, щоб поставити і скоріший, і правильніший діагноз. Зараз він є доцільний для лікарів і особливо для молодих лікарів, для лікарів-інтернів, які закінчили, тому що враховуючи воєнний стан і враховуючи, що була епідемія ковіду, то студенти вчилися дистанційно. Пройшов обстеження пан Петро. Чоловік скаржився на сухий кашель. Справа в тому, що я тут лікувався. Мені Сергій Григорович робив операцію. Він мені скачував воду з легень. І дякувати Богу, я живий. Підходимо до стійки, ось так. Зараз я трішечки піднімлю. Під ваш зріст обов'язково. Руки взяли на пояс. Молодець. Добре. Ще трішечки вище стійку піднімлю, чуть-чуть. Так стоїте і уважно мене слухатимете. Зараз вибираємо параметри. Включаємо апарат. Добре. Вибираємо параметр для обстеження. Відходимо від цифрової камери. І трішечки зачекати, лікар зараз подивиться. Ще одна особливість програми штучного інтелекту – це його здатність до самовдосконалення. Тобто, чим більше ми його будемо використовувати, чим більше рентгенівських знімків буде через нього проходити, тим буде зростати його точність і якість його роботи. Штучним інтелектом медзаклад забезпечив Центр громадського здоров'я України.